Монтували відео, працювали з камерою та спробували себе у ролі ведучих. 12 студентів з Дніпро Арт Коледж потрапили за лаштунки телебачення. Екскурсію для майбутніх медійників провів телеканал «Відкритий». Про враження та емоції хлопців і дівчат розповість наша Антоніна Чуйко. Це, напевно, моє майбутнє. І я тепер уявляю його більш чітким, бо до цього воно було розпивчате. А зараз більш чітке і зрозуміло. Софія марила журналістику ще з дитинства. Пригадує, ще малою брала інтерв'ю у іграшок та вигадувала сюжети. Щоб мрія стала ближчою, після школи вступила до мистецького коледжу. Проте й досі до кінця не уявляла, як журналісти працюють насправді. Екскурсія на відкритому відкрила закулісся журналістського життя. Я дізналася те, що як насправді редагують відео. Це було дуже цікаво, мені це прям запало в душу, як редагуються, як монтують це, як озвучують і як це все відбувається, як люди зібрані. Так, дивись, весь фокус камери в балансі. Розуміло? Добре. На відкритому показали, як народжуються новини – від ідеї до зйомок та монтажу. Мені подобається це все творче, монтаж, анімація, але я ще не маю уявлення, що саме я оберу. Мені подобається монтаж, мені подобається анімація. Я займалася цим і ось тут я побачила, як взагалі професійно це робиться. І тепер я маю уявлення, як правильно з цим працювати. Як у прямому ефірі працює ведуча. Мене здивувало те, що ми потрапили якраз на час, коли проводився ефір прямий. І мені було дуже цікаво спостерігати, як злагоджено працюють люди, як це транслюється і як взагалі це все працює. Як вітає гостей прес-центр та створюються авторські програми. Якщо чесно, я дуже вражена. Яка тут у людей, які тут у людей сильні очі? Так. Бо вони мої починають просто сльозитися. А дехто із студенток на декілька хвилин перетворилися на ведучу. Доброго дня! Сьогодні з вами в студії Манько Єлизавета, і ми починаємо наш ефір. Сьогодні з нами в студії Ян Романов. Вітаю! Екскурсія відкрила очі на справжню роботу на телеканалі, кажуть екскурсанти. Я бачила життя. Скажу чесно, то ідучи сюди, я не дуже розуміла, що саме ми будемо дивитися. Я не дуже уявляла собі, як виглядає канал, які люди тут працюють. Ну, тобто, в мене було уявлення про те, що тут може відбуватися, але те, що я тут побачила, воно стало для мене доволі новим. Сьогодні я привела своїх студентів на телеканал «Відкритий» для того, щоб вони ознайомилися, подивилися, як відбувається цей виробничий процес, як виходять в ефір, як монтуються сюжети, програми. Вже за кілька років ці юні хлопці та дівчата стануть журналістами, операторами, фотографами, режисерами, звукопостановниками та монтажерами. І, можливо, навіть на відкритому. А наша команда завжди готова поділитися секретами із молоддю. Антоніна Чуйко, Юрій Смірнов та Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий».